І ті, кому віддаватимуть сьогодні свої голоси українці, почали приходити на дільниці з самого ранку. Як голосували? Далі в огляді. Одним із перших серед політиків проголосував Олег Ляшко. Свій голос віддав у столичному Печерську. На виборчу дільницю прийшов з дружиною. Спілкуючись із пресою, Ляшко вказав на місце російським журналістам. Перемога. А, ви російські канали. Що ви тут робите? Вас давно заборонили. А який результат? Значить, настрій бойовий, настрій на перемогу. За своїм бюлетенем відстояв у черзі Юрій Бойко. Після голосування закликав всіх виборців активно брати участь у всенародному волевиявленні. Бойко висловив сподівання, що явка на цих виборах буде високою. Ми вважаємо, що люди прийдуть. І я хочу, пользуясь цим случаєм, призвати всіх прийти на збирательні участки і віддати свої голоси. Юлія Тимошенко проголосувала сьогодні вранці на одній з виборчих дільниць з Дніпропетровська. Як завжди, приїхала з чоловіком і донькою. Під час невеликого брифінгу закликала українців обов'язково скористатись можливістю змінити країну і проголосувати. Революція гідності мусить перемогти. Це означає, що Україна мусить стати мирною, успішною європейською країною. Сьогодні кожен українець може реально змінити Україну і дати Україні шанс. Віра Ульянченко теж разом із родиною проголосувала у Києві, в Шевченківському районі. Журналістам заявила, що переконана у європейському майбутньому України. Я дуже хочу, щоб українці врешті-решт зробили вибір на свою користь. України, яка сьогодні зробила крок у європейський світ, у європейську сім'ю, власне, повертається у своє лоно європейських народів. Анатолій Гриценко після голосування заявив, що сподівається на перемогу демократії, адже перед країною, як ніколи, постало чимало викликів. Це не просто вибори Верховної Ради, це можливість змінити всю вертикаль виконавчу і включити третю передачу. Форсаж повітряний для того, щоб справді змінити країну. Арсеній Яценюк прийшов на дільницю з дружиною та молодшою донькою. Прем'єр сказав, що саме від результатів виборів залежить, чи залишиться він на посаді голови уряду. Я очікую змін в країні. Змін як політичного класу, так і підходів політичного класу до країни, до відповідальності, до реалізації того, чого очікують мільйони українців. Прихід Віталія Кличка на дільницю кияни використали як можливість поспілкуватися зі своїм мером. Люди запитували, коли в будинках з'явиться тепло. Градоначальник пообіцяв теплі батареї і висловив переконання у появу проукраїнського парламенту. У мене є повна впевненість в тому, що новий парламент буде зовсім інший по якості. Я впевнений, що нам потрібно об'єднатися. У нас є зовнішні виклики, у нас є внутрішні виклики.